Похвалений Ісус Христос. Сьогодні ми переживаємо з вами 10-й тиждень звичайний. І сьогодні доволі довге Євангеліє, Боже Слово, яке можна розділити на дві частки. Перша частка розповідає нам про закиди, які фарисеї і книжники керують у бок Христа. Я не бачу цього на змаганні з злим духом і підозрюю, що навіть моці Злого Духа він то чинить. Христос каже нам сьогодні про гріх супроть Духа Святого і пристерігає, що це самий тяжкий гріх, який існує на цьому світі. Так, справді, не будьмо такими хуткими, як робити виснови, як називати нечистим або називати злим те, що може таким просто не з'являтися. Не будьмо настільки категоричні у осудженні діяння, у ці змагання іншого чоловіка, принаймні, може, криху подумаємо, так ми робимо чи ні. Але, дорогі, ось якби фрагмент Євангелія, він вельми цікавий. Це та зустріча з Марією, яка відбулася або не відбулася, докладно не відаємо. Розповідає нам євангеліст, що Марія разом з братами приходить до Ісуса. Можливо, це зв'язано з першим сказом, який чуємо у Євангелії, що казали, він надійшов від змислу, що він щось ненормальне чинить, що це чоловік ненормальний. Да? І ось, можливо, почувши менавіта таке про свого сина, Марія йде шукати його разом з братами. І Христос, коли чує, що Марія, його мать, брати чекають його, шукають його, що не можуть увійти в дом тільки через те, що там шмат людей, натовп, Христос каже, що ось мать моя, показуючи на учнів, на тих, хто слухає його. Звісно, не стверджає Євангелій, що він потім не вийшов. Не відаємо, відбулося це споткання, чи не відбулося. Вельми важливо для нас ось те, що каже Христос, показуючи на учнів, показуючи на всіх нас. Ось не тільки учні мої, ось мать моя, ось брати мої. Глядите, назвати когось маті, да, учні, які слухають себе, могло б здаватися нелогічно. І, безумовно, Христос тут не виходить у компетенції крові. Однак, хоче нам сказати, що коли ми його учні, коли ми слухаємо його слово, то поміж нами і їм зав'язуються настільки тісні сувязі. Сувязі крові, так як поміж маті і сином. Це означає, що бути учнем Христа – це не бути учнем некого професора. Бути учнем Христа – це не бути послідовцем некого мислителя. Бути учнем Христа – це не означає бути учнем некого Піфагора, Аристотеля, так як це було у віках. Що бути учнем Христа – це щось настільки велике, що це якби мати ту саму кров, маті і син. Що гэты сувязі, які виникають поміж тими, хто слухає Слово Христа, хто старається наслідувати його, хто йде за ним, туди, куди Христос веде, це зовсім інші відносини. Це вже не просто відносини того, хто слухає, аналізує, виконує чи не виконує. Це просто відносини сімейні, мать і син. Відносини самые могутные, самые моцные, відносини крові, сувязі крові. Глядите, Христос сьогодні нас захвочує слухати Боже Слово. Христос нас сьогодні захочує бути Його учнем, одразу кажучи, що для мене це так важливо. Так як чоловік любить маті свою, да? Саме святое на цій землі, так я люблю своїх учнів. Тебе, мене. Кожен, хто слухає Його Слово, хто хоче сісти біля Його ног, відчинити Біблію, хто хоче молитися, слухати Його, у очах Христа як маті, як брати, як той, хто має ту саму кров у своїх жилах. Ось така єдність, ось така віра, якої нехай будемо годними і я, і ти. Похвалений Ісус Христос.